Це Валерія Михайлова, авторка марки під назвою «Переможного нового року». Я побачила в інтернеті, що «Укрпошта» запустила конкурс для випуску нової марки і вирішила взяти участь. Але, якщо чесно, не очікувала, що я отримаю перемогу. На марці зображена дівчина, яка чекає свого військового, який зараз знаходиться на фронті. І ця ідея виникла завдяки тому, що зараз багато сімей в Україні знаходиться у такому положенні. І саме тому це багатьох тронуло. І мені здається, саме чому ця марка отримала перемогу. Над малюнком для марки дівчина працювала 5 днів. Я малювала цей малюнок на графічному планшеті. Доводилося декілька днів працювати над багатьма деталями, тому що в марці їх доволі багато і вони доволі складні. В ній багато деталей, тіні, світло. Потрібно було пропрацювати пропорції людей, щоб це гармонічно все склалося. Мені потрібно було намалювати також малюнок для конверту, але це було придумати, зрозуміло, легше. Головна ідея вже була, а ця прийшла під час того, як я малювала першу. А на конверті зображена вже фінал цієї історії, коли чоловік та жінка зустрілися, і це, як на мою думку, дуже гарний хеппі-енд. Валерія Михайлова також займається волонтерством, малює картини і потім виставляє на благодійні аукціони. Весною того року, коли почалася війна, я виїхала до Польщі. І там я познайомилася з багатьма художниками польськими, і вони мене запросили на аукціон благодійний, який робився для України. Туди я намалювала спеціальну картину, і вона зайняла там 2-е місце по продажу. Її продали десь за 12 тисяч гривень, і всі ці кошти пішли до ЗСУ. Це була троянда на темному фоні, вона відображала таку надію у вітьмі. І зараз ми всі знаємо, що Херсон дуже постраждав від наводнення. І тому я хочу допомогти людям і тваринам. І зараз я малюю картину, яка піде в облагу цьому. Я бажаю всім сім'ям України, всім жінкам, чоловікам, які чекають своїх рідних з фронту, щоб вони дочекалися і з ними все було гаразд. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.